Незалежність моєї України тримається на декількох стовпах. Перш за все, це український народ. Сильні, мудрі, талановиті, щирі, волелюбні люди. По-друге, яскрава, надзвичайно багата культурна спадщина і традиції. А також третій стовп – це друзі, які завжди поряд, які розділяють із нами наші погляди. Це наші міжнародні партнери. З 30-річчям, моя люба країна!